Екзоскелет для людей з інвалідністю створив єгипетський школяр. Втім, цей металевий костюм – незвичайний каркас, на який можна спертися. Ним можна керувати подумки. Як юнаку вдалося таке зробити? Дивіться далі. Цей хлопець – лише старшокласник, але його винаходу вже дивуються місцеві вчені. 18-річний Мансур із єгипетського міста Заказік розробив екзоскелет для людей, які не можуть самостійно рухатися. Спеціальна металева конструкція не просто служить каркасом для тіла, нею можна керувати силою думки. За допомогою спеціальних сенсорів цей костюм ловить мозкові сигнали і віддає команди металевим кінцівкам. Робот керується спеціальною програмою, що зветься інтерфейс мозкового комп'ютера. Вона реагує на сигнали мозку. Якщо я думаю про рух, програма втілюється в дію. Призначення робота – допомогти людям з інвалідністю. Усі деталі конструкції юнак збирав власноруч у себе вдома. Метал купував у місцевого постачальника, а дріт – у супермаркеті. На створення такого костюма пішов не один місяць. Цьому передували довгі тижні досліджень у фізіотерапевтичних центрах, а також консультації з нейрохірургами. Місцеві професори уже оглянули винахід Мансура і підтвердили – він безпечний для тестування. Перші випробування проведуть уже наступного місяця. Коли я пішов до місцевого університету показати свій винахід, науковці не повірили, що робот зможе працювати за допомогою мозкових рецепторів. Але переглянувши мої дослідження, переконалися, що це справді так. Їх здивувало, що школяр може винайти щось досі недоступне в Єгипті. Я хочу, щоб хтось розвивав мій проект, або ж відкрив власний бізнес і допомагатиму людям сам. Далі Мансур планує зробити скелет ще легшим та мобільнішим. Юний розробник уже подав заявку на патентування свого винаходу. Віталія Кушмирук, новини телеканал «Інтер».